«Що з тобою?» – збентежено запитав громовержець. «Я бачу жінку. Обличчя розмите, але її очі. Вони пропалюють мене своїм золотим сяйвом». Вітал скривилася. Видіння пішло геть, залишаючи по собі неприємне відчуття. «Шері, хто хоче позбутися Єлені?» – спокійно, але з нотками печалі промовив Локі. «Я не знаю. Вона ховається від мене. Не хоче показувати своє обличчя». «Єлень. Пряжа долі» – перший роман з циклу фантазійних творів письменниці Олени Півненко. Основа книги – скандинавська та слов'янська міфологія. Саме цю роботу наприкінці березня оцінило журі недержавної міжнародної премії імені Олеся Гончара. Дівчина стала єдиною переможницею по Україні. А от подати заявку Олену змусив її товариш. Коли дізналась про перемогу, емоції, звісно, були найкращі, найщиріші. Це була повна ейфорія, тому що... Ну, це така, скажімо, моя перша, найбільша перемога. Цьогоріч конкурс вирішили провести лише серед романістів. Про це повідомив член журі, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Петро Перебийніс. Він зазначив, що робота Олени стала відкриттям року. Далі цитата. «Ми разом з німецькими друзями зважилися на ризиковий експеримент. Відклали на якийсь час інші номінації і вирішили оголосити конкурс тільки для романістів. Жоден не озивався. Прилетіла нарешті перша ластівка. І не з Тернополя чи Львова, а знадто з розсіщеного Миколаєва. Хочеться наголосити, мова йде не тільки про виняткові творчі досягнення, а й про чітку громадянську позицію талановитої романістки». Конкурс такого рівня – перший для дівчини. Він дає можливість друкуватися у кращих видавництвах країни, говорить Олена Півненко. А поки самостійно готувала свої книги до друку. «Взагалі я пішла до видавництва, коли в нас була практика. І саме тоді мені видавчиня Ірина Гудим сказала, хочеш зробити свою книгу – роби її сама. Якраз і практику пройдеш, і підготуєш книгу до друку. І от, власне, з того моменту я і почала її готувати, почала верстати. І вже другу частину я вже знала, як я хочу бачити книгу, якою вона має бути, як я хочу її оформити. Я вже все робила сама». Писати почала Олена у 14 років. Свого часу її дідусь підтримав таке захоплення. «Він прочитав якісь перші мої спроби в письменництві і сказав, що я б хотів прочитати продовження. І, власне, таким чином я почала писати далі і створювала все більше і більше нових історій». Зараз же Олена працює над третьою книгою з міфологічної серії. Говорить, побачити її зможемо наприкінці літа. «Всесвіт моїх книжок, він більше починає базуватись на слов'янській міфології. А загалом ця історія про те, як смертна дівчина, окутана всілякими таємницями, потрапляє до світу богів. І те, що на неї чатує, розпочинає свої пошуки. І все, що колись було приховано, поступово стає явним. Можливо, після Єлені я зроблю невеличку перерву і вже почну писати в інших стилях, інші жанри, тому що все ж таки така довга робота, це 6 років довгих пошуків, довгої праці, це виснажує емоційно, фізично». Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.